Великі автобуси першого класу замість маломірних маршруток. Те, чого ми чекали 10 років, нарешті відбувається. Заміну всіх маломірних маршруток на великі автобуси першого класу. Просто зараз на пенсію мають відправитися більше 70 маршрутних таксі. Замість них на міські дороги вийдуть із 30 європейських автобусів. Транспорт має кондиціонер і пандуси. На маршрути вони виходитимуть поступово, вже з цього тижня. Заміна рухомого складу на інтервал руху суттєво не вплине, принаймні так обіцяють. Запустять оновлений склад на центральні маршрути міста 38, 88 та 146. Далі планують заміни на 101 та 78 маршрутах. Це перший етап п'ятирічної реформи маршрутного транспорту міста. Центральную часть города хотят и приводят в порядок в виде качества автобусов, но если мы тут заменяем первым классом и средним классом большими образно автобусами, которые пришли дополнительно в город, то высвобождается какое-то количество подвижного состава, которое можно перенести в пригородные районы, и они по качеству, понятно, гораздо лучше. Они сейчас выйдут вместо автобусов эталон, который есть там. В дальнейшем автобусы «Эталон» мы переставим на один из наших маршрутов, где работают автобусы «Рута». Автобусы «Эталон», они, в принципе, мы их откапиталили в течение прошлого года, все кузова, салоны. Переставим вместо автобусов «Рута». И «Руты» уже где-то там идут на периферию, пока временно заменят где-то спринтера на, там, скажем так, малорентабельных маршрутах.